Словенія пропустила першу групу заблокованих на італійсько-словенському кордоні вантажівок та автобусів. Серед них, зокрема, й українські перевізники з нашими громадянами. Транспортні колони формують по 15 авто і дозволяють проїзд. А в Єгипті українських туристів, які відпочивали на курортах Шарм-ель-Шейх і Хургада, відправили на карантин. У двох готелях виявили коронавірус. Якщо тести після закінчення карантину не виявлять хвороби, наші громадяни зможуть повернутися додому. Аби у подібних ситуаціях, коли українці застрягли за кордоном, вони могли подзвонити на гарячі лінії держустанов, зокрема МЗС та МОЗ. Українські оператори зробили такі дзвінки безкоштовними.